Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Підозрюваного у вбивстві пенсіонерки взято під варту. Нагадаємо, у Рівному ще 13 вересня було виявлено тіло 74-річної жінки у її ж помешканні з наявними тілесними ушкодженнями голови. Як встановили правоохоронці, жінка хоч і кликала на допомогу, проте сусіди на це не звернули увагу, адже пенсіонерка була психічно хворою. Потерпіла була психічно хворою людиною, неодноразово вночі здійснювала крики. І в цю ніч, коли сталося трагічний випадок, також було встановлено, що близько 4-ї години ранку, значить, з її квартири сусіди чули крики про те, що вбивають, про те, що вона кликала на допомогу, однак вони на це особливої уваги не звернули, так як це відбувалось і раніше. Кривдником жінки виявився її сусід, що проживав поверхом вище. До того ж, чоловік страждає на шизофренію. Вбивцею виявився 34-річний рівнянин на ім'я Олександр, значить, який також є хворим на шизофренію. Раніше судимий був за зберігання наркотиків, неодноразово лікувався в закладах психіатричних області, однак залишав їх. Судячи з того, що нами встановлено, значить, в нього активно прогресувала шизофренія. За результатами судового розгляду клопотання слідчого погоджено з Рівненською місцевою прокуратурою, 34-річному чоловікові, який підозрюється у вбивстві пенсіонерки, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За вказаний злочин передбачене покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 15 років. Приніс до школи газовий балончик для самозахисту та протестував його в туалеті. В результаті до Рівненської обласної клінічної лікарні потрапило двоє хлопців – 15 та 14 років – з хімічними опіками глотки та отруєння. В ході перевірки за цим фактом працівники ювенальної превенції Рівненського відділу поліції встановили, що правопорушником виявився сам потерпілий 14-річний рівнянин. За скоєне на батьків правопорушника поліцейські склали протокол за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті, протокол, за якою розглядатиме суд, передбачає покарання у вигляді попередження або накладання штрафу у розмірі від 17 до 51 гривні. У Рівному нетверезий водій скоїв вночі ДТП і втік з місця події. Сьогодні близько 2-ї ночі водій Volkswagen Caddy повідомив до поліції, що на його припарковане авто на вулиці Київській здійснив наїзд водій автомобіля ВАЗ, після чого з місця події зник. Автомобіль зупинили по орієнтуванню близько 3-ї. Він мав пошкоджений задній бампер зліва, сліди білої фарби на ньому. 23-річний водій мав явні ознаки алкогольного сп'яніння, що підтвердив тест 1,78 проміли. Водій та його пасажир підтвердили факт здійснення ДТП. На кермувальника склали протокол за частиною 4 статті 130. Будучи вже позбавленим права керування, він здійснив ДТП та вживав алкоголь після того. КУПАП та статті 122.4 залишення місця дорожньо-транспортної пригоди. КУПАП та постанова за частиною 3 статті 126 керування транспортним засобом. Особа, яка не має відповідних документів на право керування таким транспортним засобом або не пред'явила їх для перевірки. Всього протягом ночі патрульні склали 6 протоколів за статтею 130 керування в стані сп'яніння, і вище згаданий випадок був не єдиним, коли особи, позбавлені права керування, сідали за кермо ще й після чарки. Під час патрулювання на вулиці Гагаріна було виявлено транспортний засіб Hyundai, в якому не працювала підсвітка номерного знаку. При спілкуванні з водієм було виявлено явні ознаки алкогольного сп'яніння. Водій забажав пройти огляд у медичному закладі. Результат 0,58 проміли. На водія складено протокол за частиною 1 статті 130 КУПАП. Це керування в стані сп'яніння. По вулиці Віденській
5 був помічений Volkswagen Transporter, у якого був відірваний глушник. Під час спілкування з водієм було виявлено ознаки алкогольного сп'яніння. Водій забажав пройти огляд на місце зупинки, і результат становив 1,80 проміли. Складено протокол за частиною 1 статті 130 керування в стані алкогольного сп'яніння. Також відносно водія винесли постанову за частиною 3 статті 126, оскільки він із 29 вересня 2015 року позбавлений права керування транспортним засобом. 4 жителям Рівненської та Житомирської областей повідомлено про підозру у незаконному зайнятті гральним бізнесом. Зловмисники використовували ряд нежитлових приміщень у Рівному по вулицях Київська, Чорновола, Пересопницька, де встановили персональні комп'ютери з відповідним програмним забезпеченням, призначеним для отримання доступу до серверів із симуляторами гральних автоматів. Протиправну діяльність викрито та припинено правоохоронцями ще у серпні 2017 року. Під час проведення понад 30 санкціонованих обшуків у приміщеннях гральних закладів вилучено понад 300 одиниць комп'ютерної техніки з відповідним програмним забезпеченням. Гроші одержані від внесення гравцями ставок. Доказову базу поповнили також вилучені 50 мобільних терміналів та чорнова документація. На даний час у кримінальному провадженні триває досудове розслідування. За процесуального керівництва Рівненської місцевої прокуратури проводяться слідчі дії з метою притягнення винних осіб до передбаченої законом відповідальності. Розбірки за ринок. Сьогодні зранку невдоволені діями адміністрації Моріону підприємці заблокували адмінприміщення. На місце було викликано патрульних поліцейських. Поліції звернулася заявниця через те, що невідомі особи перешкоджали їй потрапити до свого робочого місця, яке знаходиться на 4-му поверсі Маріону. Прибувши за вказаною адресою на вулиці Шевченка, 3, це будинок побуту, патрульні виявили, що на 4-му поверсі відбувається конфлікт між приватними підприємцями і також адміністратором цього закладу. І по факту було відібрано 6 заяв, 12 пояснень, і на місце викликали слідчу оперативну групу. Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.